$2,5 мільярда піде на проведення Олімпіади у південно-корейському Пхьончхані. Про це повідомило у прес-службі Міжнародного олімпійського комітету. Усі об'єкти, які будували до Олімпійських ігор, готові. Розкупили 78% квитків. Цього року у змаганнях беруть участь 92 країни. Це рекордна кількість за весь час. Офіційне відкриття Олімпіади вже завтра, але сьогодні вже стартували змагання з кьорлінгу та стрибків із трампліна.